Hrvatska! Помагає провести нашу весільну забаву. Дай Боже здоров'я, дякуємо. Я так чув, ну правда, я вже старий, я і погано чую, але я щось чув про роботу, що ви робите. Щось, так? Робимо, а що ви так тягнули? Бо тут у нас у сім'ї таке трошки величне свято. Які роботи ви можете по нашому святу нам виконати? Почнемо з чорнової роботи. Молотимо, граємо, співаємо. Молотимо з чим? З ложками, якщо маєте. А якщо нема? Якщо нема, і то... І стаканами, о! Робимо всю роботу, дрова рубаємо, косимо. Та що, тут у нас газове опалення, тому нема. Слухайте, добре, ми знайдемо і таку для вас роботу, але у нас сьогодні таке весілля, воно від слова веселість. Ви нам у тому, Дашо, за допоможете? Певно, що так. А вмієте, Дашо? А ну, як воно в тебе? Зики, а ну, ріжемо. І вновимся лише на згадку, бо дійсно ті гості, які ви запрошуєте, ті гості йдуть з добрими намірами. Ще раз. Біг святий! Ще раз. Біг святий! Нехай буде Богу явно, а людям славно. Oh,
Іване, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі Уляну за жінку, що перед собою бачиш. Так? Чи не присягав якийсь іншого одружитися? Чи ти є, Уляна, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка Івана, що перед собою бачиш? Чи не присягала якомусь іншому одружитися? Господу помолимо. Господи помилуй. Боже вічний ти єдиний. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Іван із рабою Божою Уляною Христися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Уляна із рабом Божим Іваном в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Словиш люб цей, і дай рабам твоїм цим, Івану і Ульяні, життя спокійне, довгілі та непорочне, з любом і з тобою, і з году рідого вічне від утіху, і ніяночі він слави, Господу, відійте їх, поможте дітей своїх, охорони від пересадів людських, дай їм від рости небесної та від достатку земного, збагати житла їх пшеницею, вином та оливою, і всяким добробутом, що в потребі інше подавав, пошли їм тим, що... Беру собі тебе, Уляна, за жінку. Прирікаю тобі любов, вірність, чесність, супружу, і не залиш тебе ж до смерти. В цьому поможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі. Я, Уляна, беру собі тебе, Іване, за чоловіка. Беру собі тебе, Іване, за чоловіка. Прирікаю тобі любов. Прирікаю тобі. Вірність, чесність, супружу. Вірність, чесність, супружу. І не залишу тебе ж до смерти. І не залишу тебе ж до смерти. В цьому поможи мені, Боже. В цьому поможи мені, Боже. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Те, що Бог єдиний чоловік, нехай не розлучає. Я не суді слава Божий, єднаючи вас, святе супружу, за власне церкви святої православної благословляю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрестіться. Владико, Христине, руху Твою, святою осени Твої, і зінай раба Твого Івана, зробує Твою Ульяну. З волею Твою дається, що нам може віз, зінай його надумно, звінчай його не тіло, даруй їм потомство, щастя і успіхів, бо Твоє влади, Твоє царство, і сина, і слава, Отця, і сина, і святого. Нині бо все час, і на віки віків. Амінь. Чається раб Божий Іван і рабою Божою Уляною Христися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, подивися, щоб кора не впала. Вінчається раба Божа Уляна і рабою Божим Іваном. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, слави і честі обвінчаї. Господи Боже, слави і честі обвінчаї. Господи Боже, слави і честі обвінчаї. Будьмо уважні миру всі. І духові